Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Антон Асонов, кандидат медичних наук, педіатр, 12 років досвіду, слухав все це, що ви нам надсилали. Вже як відро холодної води на вас, даруйте. Давайте розберемося. Є симптоми ковіду у людини? Має людина телефонувати сімейному лікарю? Так. Я правильно сказав, телефонувати. Бажано так, починати комунікацію все ж таки саме з телефонного дзвінка. Так. Це така практика, до речі, в багатьох європейських країнах. Про те, що пацієнт не йде одразу, не приходить одразу на прийом, а все ж таки спочатку зв'язується зі своїм лікарем, який з'ясовує, чи взагалі потрібно йому приходити, чи він може надати йому допомогу дистанційно. Що має телефоном розповісти пацієнт? Пацієнт має повідомити про те, які в нього є симптоми. Ну, якщо ми зараз говоримо про коронавірусну хворобу, все ж таки, так, в більшості випадків, це саме, які в нього є проблеми респіраторні, чи є в нього задишка, чи є в нього, не дай Боже, кровохаркання, біль в грудній клітці, чи, можливо, в нього є пульсоксиметр, як сьогодні вранці був якраз сюжет про це, чи він поміряв цю свою сатурацію, повідомити про сатурацію. Ну, і оці такі головні моменти, які допоможуть лікареві вже з'ясувати, чи потребує він негайної медичної допомоги, чи, можливо, пацієнт, і звертатися тоді вже до екстреної медичної допомоги. Так, не до сімейного лікаря. Не до сімейного лікаря. Чи все ж таки це випадок, який підлягає під легкий ступень важкості, чи середньоважкий ступень важкості. І це можна тоді лікувати вдома, так, під контролем лікаря. Я правильно вас розумів, що в принципі йти до лікаря, до сімейного лікаря, до первинної ланки, пішки в клініку не бажано. Зараз, в цей момент пандемії, не бажано. Тому що не завжди вас можуть бути, вас, наприклад, якщо це легкий перебіг, не завжди ж ці симптоми будуть вказувати на те, що це 100% коронавірус. Ви прийдете туди, а в черзі ви можете підхопити. Так, підхопити. І тим паче, зараз запис до сімейного лікаря відбувається в більшості випадків онлайн, так? Тобто на певний визначений час. Ви прийдете, а у лікаря повністю робочий день розписаний. Тобто яким чином тоді ви отримуєте консультацію. Зрозуміло, що телефоном це буде легше, має бути легше. Пане, але дивіться, ну дуже багато глядачів скаржиться на те, що навіть телефоном не можуть додзвонитися, розумієте? Так. І в цьому є певна складність, їм ніхто не відповідає. Я хочу, щоб ви розповіли, як от зсередини ваш погляд лікаря, да? Як все відбувається, яка ситуація у вас. Тому що багато хто з людей сидить і думає, що лікар протягом дня нічим не займається, і тому не відповідає, і просто не хоче приходити. Розкажіть, як воно на практиці відбувається насправді? Чудово було б, якби у лікаря був якийсь робочий час зараз відведений для того, щоб відповідати на телефонні дзвінки. Але ж, крім того, що він приймає пацієнтів, паралельно до нього ж зараз надходять оці всі дзвінки, які від пацієнтів, які зараз хвилюються за свій стан здоров'я в зв'язку з пандемією. Тому дійсно це моральне, фізичне навантаження виснажливе. Лікарі працюють не тільки свій робочий час зараз. Він реально понаднормовий зараз. І до 9-10 години на телефоні. Але Viber, можливо, так? Viber, телефон, месенджер. Ну, то вже канали комунікації, вони ж різні можуть бути в залежності від того, ну, і вікові групи, так, і хто чим користується. Я правильно розумію, що в принципі в основному навіть не бачите цих пацієнтів переважно, та в основному все в телефоні. Так, зараз. Ну, реально саме з проблемами коронавірусу в більшості випадків, так, це більшість телефон. Я тут говорю так більше за себе. Я розумію, що в невеличких містах, селах, то там все ж таки більше йде комунікація, якраз якби пацієнти приходять на візит, тому що вони там менше контактують телефоном, а більше вони звертаються саме до лікаря. Але слухайте, навіть якщо немає симптомів коронавірусу, ти приходиш у цю чергу і все одно ти можеш підхопити будь-що, та не з іншою проблемою прийшов. Тому, будь ласка, телефон є телефон.